стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від артеріум. Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось? Угу. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор. Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Чікін Джуніор із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Чікін Джуніор. Заціни новинку. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський клас, який варить мій тато і усі ці чудові люди. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. «Краєщ» – це товар в комфі, який тооп за свої гроші. На які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Lifecell. Вільно мобільно. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Якщо алергія – це трину неважливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Колектив «Пекла» від усього серця вітає 200-тисячного хорошого рашиста у своїх незатишних стінах. Космолот, готуймо перемогу! L'art de vivre à la française. Гостей забагато не буває, особливо... Пєр, дякуємо тобі. Дякую вам. Далі у Міністерстві прем'єр. Я хочу це, я боюсь цього і хочу це. Та гучні новинки від українських артистів. Вже за кілька хвилин.
на М1. Літні знижки Тірліпом, усміхнемося разом. Сосиски Кременчук м'ясо дитяче зі знижкою 26%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни B6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни B6 – стресостійкість – твоя сила. Перше правило клубу алергіків – пропилососив, нумо ще. А якщо не допомагає – Алерон. Твоє правило від алергії. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось? Угу. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор? Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Чікін Джуніор із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Чікін Джуніор. Заціни новинку. Каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Вільнімо стресу. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артаріум. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно-мобільно. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю. Краєш. Це позначка товара в комфі. Який ТООП за свої гроші? Краще в комфі багато і за 1 гривню у квартиру доставка. Краще. Соло. Ваша кішка чудово тримає баланс. А для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра. Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається, рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише 1 раз на тиждень. Амодерм Нео – твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум. Є життя на Марсі? Ніхто не знає. Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам. Знервованість, переляк, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погане. Це для тебе.
Корвалмен. Швидка допомога вашому серцю. Відчуй незламний дух українського народу. Дивись концерт «Українська пісня» Ukrainian Song Project на М1 28 червня о 20:00. На тебе чекають NK, Казка, Творчі, Арсен Мірзоян, Таяна, Алексєєв, Іво Бобул, Марта Липчей, Анна Буткевич, Марієтта, Дикобраз, Джері Хейл, Сова, Каднай. «Українська пісня» Ukrainian Song Project. Ти маєш це побачити. Живий звук. Перемагайстер з Космолоту запрошує на фестиваль української пісні. Тільки українська музика. Космолот. Готуймо перемогу. Домовились, правда? Тримаємось, боремось і обов'язково переможемо. Бережіть себе. Хіт FM. Тільки хіти. Хіт FM. Дівчата, я вдома. Ви забули душ. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магни Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магни Б6. Стресостійкість – твоя сила. З Glovo замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Glovo – везе тобі все. А, подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось? Перехопимо щось. Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку. Ваша кішка чудово тримає баланс. А для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One. Видиме здоров'я сьогодні та завтра. Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Алло, зайду до тебе. Зробив приставку? Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно, мобільно. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є Glycesed Max. Glycesed Max допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Glycesed Max. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артеріум. Ріва. Що у нас на вечерю? Ріва. Ріва. Клас, вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва. Все буде смачливо. Перше правило клубу алергіків. Пропилососив? Нумо ще. А якщо не допомагає, Алерон. Твоє правило від алергії. Краєш – це позначка товара в комфі, який ТООП за свої гроші. Краще в комфі багато і за одну гривню у квартиру доставка. Краєш. Соло. Перші полуниці
Перші проноси. Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Привіт! Це Слотокін, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокін – сміливість дарувати емоції. Формадол – таблетки від головного болю. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозвижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось. Угу. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор. Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Чікін Джуніор із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Чікін Джуніор. Заціни новинку. Що з тобою? Алергія? Так, вже не можу жити з алергією. У мене алергія на кота. Тримай Едем. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно, мобільно. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Естезифін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це добре. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський клас, який варить мій тато і усі ці чудові люди. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол – таблетки від головного болю.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю «Антраль». «Антраль» – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від «Фармак». «Пантестин Дарниця». Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. «Пантестин Дарниця» – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин? Пломбір роблений з молока і важкого масла. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам. Якщо алергія, цитрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазол Есі. Відбій внутрішньої тривоги. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Від Артеріум. Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось? Угу. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор. Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно, мобільно. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю «Антраль». «Антраль» – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від «Фармак». Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон «Дарниця» є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон «Дарниця». «Пантестин Дарниця». Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. «Пантестин Дарниця» – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама
каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Раптом я спіткнулася об землю. А потім знову побігла. Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин. Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен. Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум. Якщо алергія – це трину, неважливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Фармадол – таблетки від головного болю. Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокінг – сміливість дарувати емоції. Едем. Відчуй життя без алергії. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на гриль. Це й не дивно, бо в «Метро» свина та застегнова частина всього 149,90 за кілограм. А картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» – з Україною для українців. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – це тримондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це тримондарниця. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс – безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський клас, який барить мій тато і усі ці чудові люди. Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен. Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими. Атоксіл. Він силу суперсорбенту має. І від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикації та алергій допомагає. Ми виробляємо Атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Атоксіл. Сорбент, що рятує.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, це рік 20. Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн. Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина-комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом. Силобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись. Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад 50 країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. «Фармак» – інновації перемагають. На які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин, вагінальна капсула або 600 мг – один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля – значний результат. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Та є життя на Марсі? Ніхто не знає. Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам. Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч зараз. Магнікор. Профілактика утворення тромбів. Відчуй незламний дух українського народу. Дивись концерт «Українська пісня» Ukrainian Song Project на М1 28 червня о 20.00. На тебе чекають NK, Казка, Творчі, Арсен Мірзоян, Таяна, Алексєєв, Іво Бобул, Марта Липчей, Анна Буткевич, Марієтта, Дикобраз, Джері Хейл, Сова, Каднай. «Українська пісня» Ukrainian Song Project. Ти маєш це побачити. Живий звук. Перемагайстер з Космолоту запрошує на фестиваль української пісні. Тільки українська музика. Космолот. Готуймо перемогу. Треба тобі нормальну куртку купити. А, подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Та їм стільки років. Міняємось? Перехопимо щось? Угу. Чізбургер, будь ласка. Чікін Джуніор? Класики ж хочеться. Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове. Новий Чікін Джуніор із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Чікін Джуніор. Заціни новинку. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. На які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини.
Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тата іноді бере мене на роботу. А це топче. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський клас, який барить мій тато і усі ці чудові люди. Вже не можу дочекатись. Зараз вона прийде, все розкаже. Ми хочемо знати всі подробиці. Не мала часу на прання. Візьми капсули Wash & Free. Так-так. Після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон-дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон-дарниця. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів. Без шансів. Шанс там, де ти. Slot City. L'art de vivre à la française.